Папа Римський обвінчав бортпровідника і стюардесу просто в повітрі. Під час латиноамериканського турне понтифіка пара попросила в нього благословення на борту літака. Паула і Карлос розповіли Франциску, що дуже хотіли повінчатися раніше, але їхню церкву в Чилі 8 років тому зруйнував землетрус. Дотепер храм так і не відбудували. Папа Римський так розчулився, що вирішив провести церемонію в літаку.